У мене снапати. Можна сказати, що її нема. Expect resistance from local forces and watch for other operators in the AO. Я автомат, там в мене є, в принципі. Бери, бери. Опа. І саморез. Опа, щиро дякую. Блін. Так, таке... що там не видно? Якийсь день не гуляв. О, біжуть на нас, біжуть. Мене сьогодні два рази так прибили. Пливе на лодці, а він один. Наче один. Він мене... А, він назад поплив. Побачив, що дивиться і назад. Злякали. Він мої злі очі побачив. Так, що це? Самореза хтось не забрав, да? Бери. У мене два. Так, а що тобі ще нет? Більше нема нічого, наче. Так, все, пока. Що? Що? Куди? Наліво туди чи? Пішли. Брать лодку та пливти чи? Так, а на секунду. Наверное, придется лодку, бо сильно ждала. Рюкзак, то есть. Ооо, блин. О. Взяти тобі? Ну, я... А, це Вася відмітив, да? Ні, я відмітила. А, ти відмітила? Да. А все коло Васі. Все, двері заходять. Ось, отут, отут. А, тю, блин, я думав, ти жовта, блин, чи сядь. А ти голуб... Я синя. Ти синя, чи голуба, чи синя. Та задовбав. У Віталіка точно щось накручено, бо він, як не намагалися, його догнати неможливо. Це просто щось. Гілки, поняла. Чи на роліках там їздить, я не знаю, що з ним не так. Щось знає. Да. Так, дивіться справа на ці будівлі, бо там вертак летить. Тоботи? А, там зверху снайпер є, ага. На самій крайній. Є. Отам, де вартуш, отам да, снайпер. Да. Бо в мене снапа, ну, можна сказати, що її немає. Ботів все. Вон, один, да. О, типу куди не біжи. Добрий вечір, Серега. Дякую. Friendly mortar strike on the way. А де? Куди він побіг, щось я не був? Не знаю, тут я тільки ботів бачу. Десь він зверху був. Ззаді воно щось йде. Ось люди. На жабі. У мене цей БК нема, якщо... Ну, зараз не треба, взагалі mm-hmm. кажу. Це погано.
Друзі, я не люблю. Що там, Сірий? Привіт йому. Каже цей, гарної гри. Ну, привіт там, це гарної гри і приємних жіночих голосів. Вон снайпер тосі. Дякую. Це Сірий, поняв, я ще з Ваню гуляв. Перший, раніше цього. І з Сірогою це я там познайомився. Секс цигурою. Та це. У Вашіці гуляли, то там теж там приколи були, сміялися. Та ти що, я Ваню дивлюсь там. Ой. Гелікоптер, блін. Там на горі до фіга. Візьму плашку. Дяка, люди на вертаку. Та-да. Серега, привіт. Так, щось ми, ну, не дуже. Так, позиція, мені кажеться, треба трошки здриснути. Треба дозволити, так, да. О, зараз тільки дрончик полетить. Біжу. Так. Вася, ти додому, Вася? А ви пішки, типа. Ти обідився, Вася? Ти щось розсердився? Там хтось був, наче. Він машину взяв. Надо на ту гору їхати. Гасить. Сильно щось розпоясалися, бляха. О, на самій горі. Ну їх там мінімум двоє. О, Вася, бля. Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire. Ома, давай в я. Де, не поняв, блядь. Поклала. Поклала одного. Чи буде десь? Блін, добре. Боляче, боляче, да, боляче. Дуже боляче. Боляче, не знаю звідки. Ще один. Тосік, прикривай. Ти знаєш, з якої сторони, блін? Я не знаю. Прикривай. Шуму наводь. Оно, люди. Чос. Пластіни. А, бачу нітку. О, снайпер кузені. Тосік, обережно, бачиш, як дофіга там. Щось, я вже снайперку взяв щось. А, так? Да? Буде легше, може тільки. Може попаду хоч по ботові. Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open. Хтось дає по нам. Ну, з різних сторін я маю на увазі. Що там, Вася? Угу. Один там є, так? Да? Угу. Да, є, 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 є. Маю машину взяти, бістрі будемо доїти. Машина ціла, значить? Значить ціла. А ці не вийшли, то що ми вбили одного? Не знаю, лежить поки. Ну, десь. О, ні, тільки не я за руль. Це... Ну, їдемо туди, а тоді вернемося. Угу. Може, поки ми там цього, він зараз прибіжить. Так, треба бука. Ну, коли зупинимося. Ні, коли зупинимося, це буде треба гасити вже. Я кидаю, кидаю, кидаю. Да, бачу, бачу, дякую. Блять, хамуха. Ага, в мене теж таки постійно. А зараз то я значить він ще там чи ні, де? А ну тут кущо. Я не бачу. Ніхто не заметив. Що, наверх?
Він вже з димів вдома. Ну там ще були знизу. Вон, Тосік, Тосік, от там. І один полетів. Ага. Вон, і другий полетів. Бачите? Один добре. Тут. Попаси нам дав, блядь. Добре. Ось все таке. А другий десь на... Не знаю, це бот чи ні. Так, а де ти ділися, що з ботами тут внизу? Вон, тобі. То, наверно, ти вже і поли... Що з... Ні, ну це не ті, які... Ці зверху полетіли. Не могли так швидко забігти. Вон стріляється щось. Живося тут. Порядки не вода. Обережно міни можуть бути. Я на кришу виліз. Та це капець. Профукали. Того профукали. Ну вони куди можуть? Вони можуть на магаз бігти. Це 100%. Да хоча я міток не бачу. Тупо не бачу міток. А є? На магазині аж. А, вже побачила, побачила. Так, а бибки там немає в нас? Що, будемо летіти туди чи що? Ну можна, але тільки я думаю, що десь сюди на бойовий, ну щоб зверху. Хоча б подивитися. Вон, ще хтось їде. Жаба поїхала. Давай, давай. Дві машини. Бляха. Так, Тусик, ми на бойовий, давай, що це до нас. Це той, напевно, що ми того вальнули, поїхав піднімати. А, може і так. Блін, нема без тачки тут. Бляха. Що там? Та я з другої сторони не бачу його вже, блін. Зараза, як не щиток, то... Так, не на катані... Вертак, це далеко. Зверху не бачу. У тебе оно. О, щас мені буде глина. Тось, втікай звідти, бо в тебе там багато дуже людей. Давай до нас лети. Там дофіга людей. Там дві машини тільки я побачила. Бля, до тебе вже забігають. Це не я. Да. Перелітай, давай, Тосік. А може? Там дофіга їх. Бляха, випав. Сука, щас мене приб'ють. Біжи, біжи, біжи. Бери, що якусь тачку, бо я шумно... За тобою полетів. За тобою полетів. Тобі треба тачку брати. Треба тачку брати. Тікай, до нас. На цьому зданні? Вони біжуть, та вони з різних сторін. І там, і от там. То бут. Ні, там люди були, там машина. Камікадзе дрон пустив. Ні, то не було. А, це ти, це ви? Да, це Василь пустив. А, все бачу.
Фокіна, окей. Що, летіти до тебе? Да-да-да. Все, я до тебе. Одного звалив. Opposite side. Я просто ніфіга їх не бачу зараз. Opposite building. Другого звалив. Fuck off. Молодець. He couldn't even see me, that. You get me? Yeah. Третього звалив? Прайк, yeah. 102. Так, мені низом піти чи наверх? Давай-давай, по драбині до мене вилазь. Біжу. Ну і він. Блін, двох звалив, третього звалив. Але, блядь, підніму це ж, навіть. Хоча не видно, може і немає чим піднятися. А де вони були? Отут? Ось на цьому зданні, на криші. Йоу. Хтось біжить. А, це... Блять, ну не видно ж. Або під самими бортиками. Ну і краще, ладно. Балакай. Ось тут, отут лежали під цим, я тут лежав. А вони завжди там лежать, а ну зараз. Дивлюсь. Як попробувати полетіти? Ні. По драбині? Не думаю. Хоч подивіться. Я їх не бачу. Ну рук же ж немає, розумієш? Вони просто засіли десь. Ну, вийти. Краще не лети, зараз я думаю. Воно в дверях є. В дверях, так, завжди. Побіг донизу. У мене немає семтексів, немає взагалі. А ну виглянь, щось клоцнулося. There's sentry down the other side, though. Це хто дими дав? Не знаю. Ой-ой-ой. Necesito un medico. Звалив, виглянув. Так? Ага. А це вони кидають гранати? Да, я дивлюсь драбину і прохід. Just waiting for me to come out the top there. Василь, візьми броньки. Плашки візьми. Виглянув. Дала по хоботу трошки. Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming. А ну давай ще раз виглянь. Так, що, може я ризикну понизу тихенько чи ні? А хто це летить? У мене! Позаду, хлопці, крити. Піднімусь. Це вертольот, вертольоти що? Ні. А у дверях? Через сходи. Он дим пустив. Я ж бачу через дим. У дверях, да? Да, в дверях піднявся. Бляха, я впала! Слухай, а я за тобою. Давай. А ось вже я приглушив. А це другий. Ніфіга нема. Кидає, сука. Так, контролю драбину і двері. Звалив опять того. Добре. БК нема ні в кого, щоб... Немає вже в мене. Так, броні нема взагалі. Ну, плашок. Так, хлопці, я контролю, коротше, драбину і двері. Ви стріляйтеся. А, все, він вирубився. Короче, треба туди летіти. Він не піднявся. Один у вас там, до вас, чи? У нас лежить той, що ви поклали. Так, тут немає. Або що він крадеться просто.
Так, давайте там це, я дивлюсь тут. Ти ступає у мене. Тупає? Я просто не хочу, щоб цього залишити. Це бот, це бот, це бот. Добре, я цього контролю. Це лежить. Вон хтось знизу. А, це Василь стріляється. Як його подивитися? А, ну ми побачили. Cocky! Joke, man. We're just in fucking shit. Добив, добив, Вася, добив. Так, я піднімати. А, Вася тебе. Давай я, Тосик, мене медик. Давай. О, блін, Вася, я тебе. Порозкидав тут рюкзаки. Залутав? Рюкзаки свої порозкидав. Так, вони і лежать. Так вони вже руки там цей хтось кинув. А цей, що на сходах, там вище кинув. Uh-huh. А цей ні. Так що, четвертий є? Не знаю. Піднімати чи не треба? Не знаю. Ні, поки ні. Поки не треба. А що це таке за звуки? Машина зірвалася. Зараз я туалет провірю. Бо як показує практика. Да, люблю, як посадять. Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp. Вийшов? Ага. Ну, оцей один лежить. Якщо той вийшов, можемо підняти. Короче, скажете, хлопці. Ну, це тут цього теж немає. Це піднімає. Ну, один лежить. А що він показує, що тут хтось є? Снайперка гарна. Хороша, да? Mm-hmm. Так, хлопці, нам би плашок. Так. О, у мене 200 саморезів я тобі дати, хоча б 150. 200 прямо? Так. Да. Ну якщо 200, то давай. А якщо 199, то не треба. На лючай одну. Та в мене... Дякую. Де... Влізло. Постав, Ні, то я розумію, ти постав там, де должен він був. Саморез. Опять. А як ти бачиш, що в мене цей? Ну, то я ж бачу збоку, подивися. Бачу, в розового нема самореза, то він не поставив його. А як? Де ти бачиш? Ну, список ігроків зліва, бачиш? Да. Ну, хрестик. Коло розового нема хрестика, бачиш? У мене жодних хрестиків немає. Цифра 3 у тебе, ну, чи в мене. А, оце! Да, да, да. Блін, оце ти мені Америку відкрив. Ти поняла? Да, ти що? А я думаю, що ти щось знаєш завжди? Підлядой же. Да-да-да, де щось ти думаю. Все, розовий тоже вже, да. Так, що ми заплашкаємо в магаз? Давай. У нас вертуха ця. Корова. Да.
снайперка в тебе це булькає. Так, я напхав. Так, зараз приціл поміняю, бо це неможливо. На заправку летіли, чи? Да. Так, бронька є. Many thanks. А що, він без пластин? Де він? Хай ці забере. Пінк. Голд, голд. Голд булет. Я його... Пінк, ти його голд. Пінк голд. Розовий голд. Розовий золотий. Булет. Так, що ми? О, там баунті, але я туди не хочу. Я туди не хочу. Їм повезло, що ми туди не хочемо. Ми сюди хочемо. Вони туди прибіжать. Та там по-любому якісь, чи китайці, чи якась. З цими. Я щось не бачу контрактів. Взагалі. Щось ми... Довго на одному місці щось довго просаділи ми. Та всю катку. Капець. Якось швидко та катку пройшла, чи? Да, да. Чи це ми довго ходимо, чи це швидко катка йде, непонятно. Толясі, це старість. Та не те слово. Не, не старість, а середність. Середність. Середність, так. Да. Не вже не молодість, а середність. І не старість. Просрала. Середність. Би була молодість, то просяла б. Так. Ой, хто там? А кого там? А, це ж... А, вок, вже хтось полетів, да. Бляха. Пізно вхазились. Блін, я без кукера і бузрів. Стопчик не дає далі їхати. Будемо ждати. Будемо ждати гостей. Та можна. Ох, тих і дюргає. Тебе дюргає? Та тільки що коло машини щось таке придюргав. Я лі оцепився. Зустрічаємо нервних. А вже вони, да, вже двигають до нас. Вась, що, ні? Не будемо воювати? Ви? Ось вони їдуть, ось їдуть. Та дайте хоч гай під'їдуть. Він один чи що? Та їх там треба лякати, це секрет. Одного прибив, все. Ой. Оце і вся команда? Тю, бляха. То може він не страшний, а ці... Коза Даніл. Обіцяний чи обіцяний? Та ні, то щось я не знаю, як це таке може бути. А ти його іменно прибив чи поклав? Снайперкою вальнув. Положив і добив. Щось я під... в шоці, Тосі. Я теж. Що значить снайперка? О, чудово. Ну... Тут я згодна повністю. А ну біжи в нього там, мабуть, це. Та я не встигну, там Вася вже дивіться, блядь. Тобто я не придумав це діло. О, я хоч рюкзачика маю, візьму. Бери, бери, бери. Авіаудар є, снайперка є. Хочу. Снайперку хочу дуже. Іди, забирай.
поки ніхто не зглянув. Вася, Вася нам розрішив. Так, все, вступив, точніше. Що тут за снайперка хоче? А так страшно було, е? Та ти що, в мене ж... Не буду уточнювати. Скільки ж хоч потягло, е? Да-да-да. Та давай, на останній. Закрутило, завертіло. А воно, оказується, не все. О, а рожевий що, спустився? Да, побачив, що цього... Він побачив, що ти зрадів, блін, думає, бляха. А тут прибіг і не встиг нічого взяти, а? Ага. Ти снайперку взяла, да, чи ні? Да. Так. По Васі там стріляють? Тебе противогаз, є? У мене, да. У мене редвізор. В тебе є? Да. Цього забрав. Та, блін. Хочу кукура взяти, а в мене дим. А, в мене ящика нема. Їдем. Чи це біжимо? Розовий не знаю, хоча. Та він визвав овак, він чекає. А. Ну давай, хай закриється, тоді поїдемо. Щас, Вася, вже гай. О, їдуть! ЛТВшка. Українці! Да? Де вони? А що, вийшли чи що? Скільки один? А ми ж їх не піднімемо. Ну так. Да. Оце. Ну, хлопці. Вибачайте. Що? На останню? Чи вже? Да, да, давай цей, ну, стрибнутимо, я зараз вистрибну. Ні, я візьму машину. Ой, блін, шкода. А він один був? А, ні, ще залишилась людина. Де? Воно в машині, тільки що стекло розбивало. Чи в цьому, блін? А, хай піднімає цього наш. Так, да, поїхали. Хай піднімає, так. Да. Хлопці, ми поїхали, так, ми не... Романтик, привіт. Звісно, вони не встигнуть, напевно. Або в кощей побіжать. Ні, там можна просто не стріляти там. Ні, то понятно, але ж вони... Кощей... Але можна, хто я знає, що воно попадеться. Ото ж такі буває, що... Не, да, стріляє, підбіжать, перевалять. Да, да, да. Це якби там вже якось... Бляха. Ну, там, наче, з Ніком один був. Один був. Так, Тосик, підійду, я все одно нікого не звалила, дивитись не цікаво. Так що? Та що ж не цікаво? Ну, вас цікаво, а себе ні. Оно, а, то бут. Добре, Вася. Він всі порозбігались, вони зараз прибіжать сюди, це буде весело. Thank you.
мене троє.